так. Йде машина якусь локацію. Ось тут якийсь концерт. Зараз підемо подивимось. Тут братика. Давай купимо сахарні плати. Зараз побачимо, що ми тут зможемо подивитись. Якась локація, поляна на ВДНГ. Люди відпочивають, нагодаються на гамаках. Там концерт. Оце щось львівське тут стоїть. Якась акція чи що. Коштовна вата тут є. Ульяночка, ще тобі і все. Ой, яка вата класна. Клас! Дося, ти приїхала? Я хочу холодно. Ти приїхала, сонце? Кое-хто, це я, дуже кое-хто приїхав з хай-парка.